Вітаю вас! У цьому випуску ми розглянемо тему встановлення комуністичного тоталітарного режиму в Україні, тобто період історії України після закінчення громадянської війни в Росії і запровадження нової економічної політики до початку індустріалізації і колективізації в СРСР і суттєвого посилення тоталітарного режиму. Хронологічні рамки періоду з кінця 1921 до 1928 року. У першій частині розглянемо розділи входження УСРР до складу СРСР, голод 1921-23 років і антирелігійну кампанію, нову економічну політику. Якщо моя розповідь буде для вас цікавою і корисною, підписуйтесь на цей канал, ставте лайки. На початок 20-х років УСРР юридично вважалася незалежною республікою. Однак загальне політичне керівництво було в Москві, бо КПБУ була частиною РКПБ. Були спільними армія, фінансова система і законодавство, єдине керівництво народним господарством. Ще у грудні 1920 року між УСРР і РСФРР був укладений формальний договір. Об'єднувалися наркомати військових і морських справ, зовнішньої торгівлі, фінансів, праці, шляхів сполучення вищих рад народного господарства. 30 грудня 1922 року відкрився перший всесоюзний з'їзд рад, який ухвалив договір про створення Союзу Радянських Соціалістичних Республік – СРСР. У нове державне утворення увійшли Російська Соціалістична Федеративна Радянська Республіка, Українська Соціалістична Радянська Республіка, Білоруська Соціалістична Радянська Республіка і Закавказька Соціалістична Федеративна Радянська Республіка. В останню входили Вірменія, Грузія і Азербайджан. На другому з'їзді Рад СРСР у 1924 році була прийнята Конституція СРСР, відповідно до якої у компетенції республік лишалася лише частина суверенних прав, хоча було зафіксовано право республік на вільний вихід із Союзу. У 1925 році РКПБ була перейменована на ВКПБ, тобто Всесоюзну комуністичну партію більшовиків. 15 травня 1929 року на основі Конституції СРСР була прийнята і Конституція УСРР. Відповідно до цієї Конституції, до складу УСРР, крім українських територій, входила також Автономна Молдавська Соціалістична Радянська Республіка – АМСРР з центром у місті Тирасполь. Вищим законодавчим органом вважався Всеукраїнський Центральний Виконавчий Комітет – РАД. Вищим виконавчим – Рада Народних Комісарів РНК України. Однак реальну владу здійснював секретар Комуністичної партії України, який прямо підпорядковувався генеральному секретарю ВКПБ в Москві. У 1925-28 роках КПБУ очолював Лазар Каганович. Одним із наслідків більшовицької політики воєнного комунізму стало падіння продуктивності праці населення, різке скорочення посівних площ, зниження обсягу сільськогосподарського виробництва і, як результат, загострення дефіциту продуктів харчування. Водночас великі райони Південної України, Поволжя та Північного Кавказу охопила посуха. Розпочався голод 1921-23 років.
Голод охопив південні райони України, повіти Донецької, Миколаївської, Одеської, Катеринославської і Полтавської губернії. В Україні на кінець 1922 року голодуючих було 4 мільйони. З них померли від голоду 500-600 тисяч осіб. Для координації дій щодо рятування голодуючих при Всесоюзному центральному виконавчому комітеті у липні 1921 року було створено Центральну комісію допомоги голодуючим – ДОПГОЛ. Але оскільки основним епіцентром голоду вважалося Поволжя, то допомога йшла саме туди, а Україна допомоги практично не отримувала. Більше того, в роки голоду в Україні тривали хлібозаготівлі, і хліб вивозили у голодаючі райони Поволжя. Лише в кінці 1921 року податки були зменшені. На початку січня 1922 року голові Раднаркому УСРР дозволили звернутися за допомогою до міжнародних організацій. Серед організацій, які надали найбільший обсяг допомоги, назву Європейську місію, яку очолював відомий полярний дослідник Фрітьоф Нансен. На Україну вони доставили трохи більше 12 мільйонів пайків. І зрозуміло, Американську адміністрацію допомоги АРА – майже 181 мільйон пайків. Співробітники АРА організували стаціонарні пункти харчування. І я абсолютно впевнений, що якби не було допомоги АРА, кількість жертв була б набагато більшою. Очолював цю організацію Герберт Гувер. Пізніше, у 1929-33 роках, він був президентом Сполучених Штатів. У червні 1922 року був припинений вивіз хліба до Росії. Натомість, восени 1922 року, був відновлений експорт хліба. З України було вивезено 13,5 мільйонів пудів, хоча голод в південних губерніях продовжувався увесь 1922 і першу половину 1923 року. Правда, він був меншим, ніж у 1921-22 роках. Більшовики вирішили скористатися голодом, щоб ослабити вплив церкви на населення, і почали її переслідувати. Було проголошено, що церква повинна здати церковні цінності, і на виручені кошти буде надана допомога голодуючим. Церква не відмовлялася від допомоги голодуючим і висловила бажання продати церковні цінності і придбати їжу для голодуючих. Єдиною вимогою було те, що і продаж цінностей, і допомогу голодуючим повинні здійснювати представники церкви, а не держави. Розумієте, ніякої довіри більшовикам не було. І на які свої потреби вони витратять отримані кошти, було невідомо. Однак влада під приводом необхідності надання допомоги голодуючим розпочала кампанію конфіскації церковних цінностей. Причому у ході цієї кампанії немало священників і активних віруючих були репресовані. Втім, влада особливо й не приховувала, що голод у даному випадку лише привід, а мета – знищення церкви. Так, Володимир Ленін у листі членам Політбюро ЦК РКПБ з неприхованим цинізмом писав: «Саме тепер і тільки тепер, коли в голодних місцевостях їдять людей, а на дорогах валяються сотні, якщо не тисячі трупів, ми можемо і тому повинні провести вилучення церковних цінностей з найскаженішою і нещадною енергією, не зупиняючись перед придушенням якого завгодно опору. Чим більшу кількість представників реакційної буржуазії і реакційного духовенства вдасться нам з цього приводу розстріляти, тим краще. Треба саме тепер провчити цю публіку так, щоб на кілька десятків років ні про який опір вони і думати не сміли. Голод,
численні селянські повстання, суттєве зменшення сільськогосподарського виробництва спонукали радянське керівництво скасувати відносини воєнного комунізму. 10-й з'їзд РКПБ, який проходив у березні 1921 року, проголосив нову економічну політику. Її суть – відмова від комуністичних експериментів і повернення до нормальної ринкової товарно-грошової економіки. Це повернення включало цілий комплекс мір. Почнемо з власності. Більшовицьке керівництво відмовилось від тотальної націоналізації і проголосило відновлення різних форм власності. Це відновлення полягало в денаціоналізації частини підприємств і поверненні їх колишнім власникам, передачі в оренду приватним особам державних підприємств, а також передачі в концесію іноземним власникам об'єктів на території СРСР. З'явилася так звана нова буржуазія – непмани, нові власники, орендарі, торговці тощо. Це були люди, які спробували скористатися наданими НЕПом можливостями реалізувати себе, займаючись вільним підприємництвом за досить несприятливих умов панування більшовиків. Влада не приховувала свого негативного ставлення до непманів, але певний час терпіла їх. Оскільки наявність різних форм власності викликала конкуренцію на ринку, були також реорганізовані державні підприємства. 2 липня 1923 року була прийнята постанова Всеукраїнського центрального виконавчого комітету про державні промислові підприємства, які діють на засадах комерційного розрахунку. Тобто на державних підприємствах був введений комерційний чи господарчий розрахунок. Госпрозрахунок. Це положення потрібно роз'яснити. В умовах воєнного комунізму і після скасування НЕПу підприємства отримували державне фінансування, і державі йшли всі прибутки від діяльності цих підприємств. Ніяких стимулів отримувати більший прибуток у підприємств не було. Перехід на госпрозрахунок означав, що підприємства відшкодовують витрати на виробництво продукції своїми доходами, розпоряджаються прибутком, матеріально стимулюють якісну працю робітників. Тобто, якщо підприємство буде погано працювати, воно збанкрутує, як і приватне підприємство. Державні підприємства об'єднувалися в трести, які організовували свою діяльність на основі самоокупності і отримання прибутку. На початок 1922 року у СРР було вже 24 трести, які об'єднували близько 450 підприємств. Друге, у повному обсязі була відновлена дія товарно-грошових відносин. Це передбачало повноцінне відновлення державної, кооперативної і приватної торгівлі, заміну продрозкладки продподатком і грошову реформу. 19 квітня 1921 року Раднарком видав постанову про вільний обмін, купівлю та продаж сільськогосподарських продуктів, якою була відновлена повноцінна торгівля продукцією сільського господарства. І найголовніше, 27 березня 1921 року Всеукраїнський центральний виконавчий комітет прийняв постанову про заміну продрозверстки продподатком. Розмір податку визначався в залежності від прибутковості господарств, а усі надлишки, що лишилися у селянському господарстві, дозволялося використовувати на розсуд селянина. Податок був вдвічі меншим за розверстку, але найголовніше в іншому – держава визнала право за селянином розпоряджатися результатами своєї праці. Розмір податку був фіксованим. Селянин точно знав, скільки з нього стягне держава. Все, що зверх того, йому лишалося. Це давало змогу працювати більш інтенсивно, бо працював він на себе. Була введена тверда грошова одиниця. У 1922 році розпочалась широкомасштабна грошова реформа.
відповідно до якої в обіг надійшли червінці – білети Державного банку РСФРР, які були дійсними і на території УСРР. Червінець прирівнювався до 10 рублів у царській валюті, трохи більше 7,7 грама золота. Після створення СРСР ці білети були замінені білетами Державного банку СРСР. Внаслідок введення твердої грошової одиниці з 1923 року продподаток почали стягувати у грошовій формі. Отже, запровадження НЕПу сприяло відновленню нормальних ринкових відносин, відродженню приватної ініціативи, покращенню економічної ситуації. За 1921-28 роки середньорічний темп приросту національного доходу склав 18%. Сільськогосподарське виробництво зросло більш ніж у два рази. Вражаючі темпи зростання показала також легка і харчова промисловість. Однак машинобудівна і видобувна промисловість відновлювались повільніше, що й не дивно, в умовах ринку зростання цих галузей відбувається з певним лагом. У 1926 році промисловість України вийшла на рівень 90% довоєнного. Валовий збір зерна у 1927 році перевищив довоєнний рівень. Виникли ножиці цін, продукція сільського господарства була дешевою, промислові товари – дорогими. На мій погляд, найкращу оцінку НЕПу дав російський політемігрант Василь Шульгін, який у 1925 році, живучи в еміграції, нелегально перейшов кордон і відвідав Київ, Москву і Ленінград, нинішній Санкт-Петербург. Свої враження він написав в книзі «Три столиці». Загальне враження, яке в нього склалося від НЕПу, привожу дослівно. Все так само, як і за царя, але набагато гірше. Ви будете сміятись, але це надзвичайно висока оцінка НЕПу. Шульгін очікував побачити криваву фантасмагорію воєнного комунізму, а побачив нормальну соціально-економічну ситуацію. Все так само, як і за царя. Ну а щодо того, що набагато гірше, так всі розуміли, що краще не могло бути в принципі. Введення ринкової економіки з елементами приватного, кооперативного та іноземного капіталу суттєво обмежило всевладдя держави, послабило тоталітарний режим і сприяло деякій лібералізації суспільного і національного життя. Однак слід розуміти, що рамки цієї лібералізації були обмеженими, бо комуністи міцно тримали владу в своїх руках, радянська країна продовжила бути тоталітарною державою. Продовжились і репресії, лише тепер розстрілювали менше, а більше противників режиму попадало у виправно-трудові табори. Вже в 1923 році виник первісток ГУЛАГу «Слон» – Соловецький табір особливого призначення, у якому в нелюдських умовах утримувалися ті, кого комуністичне керівництво вважало політичними злочинцями. Після скасування НЕПу в кінці 20-х років цей табір дав страшні метастази – і ГУЛАГ раковою пухлиною охопив всю територію СРСР. Репресії посилилися, економіка стала повністю одержавленою, і країна занурилась в океан комуністичного мороку. На завершення нагадаємо основні дати. Березень 1921 року, 10-й з'їзд РКПБ, проголошення НЕПу. 1921-й 1923 роки – голод у південно-українських губерніях. 30 грудня 1922 року – перший Всесоюзний з'їзд Рад, утворення СРСР. Січень 1924 року – другий Всесоюзний з'їзд Рад затвердив першу Конституцію СРСР. Грудень 1925 року – 14-й з'їзд
РКПБ. Перейменування на ВКПБ. 15 травня 1929 року прийнята Конституція УСРР. Отже, перша частина лекції на тему «Українська СРР в умовах нової економічної політики» завершена. Якщо розповідь була цікавою і корисною, підписуйтесь на цей канал, ставте лайки. До побачення!